Напередодні виїзного засідання в Ужгороді Комітет Верховної Ради з питань бюджету під головуванням Андрія Павелка 20 травня 2016 року відвідав місто Хуст Закарпатської області, де ознайомився з інвестиційним проєктом реконструкції стадіону «Карпати». Проєкт, презентований начальником управління молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації Віталієм Ерфаном, передбачає реконструкцію наявного стадіону для організації та проведення місцевих, національних і міжнародних змагань та тренувальних зборів з ігрових видів спорту і легкої атлетики. Загальна вартість проєкту – близько 40 мільйонів гривень, з яких 1 200 000 передбачено в бюджеті міста, і понад 38 мільйонів Хуст сподівається отримати як інвестиції з державного бюджету. Тривалість реалізації – 250 днів. Місто Хуст, стадіон «Карпати». І основний меседж, який ми хотіли до вас довести, те, що сьогодні вкладена гривня, 1 гривня в галузі фізичної культури та спорту, завтра зекономить 8 гривень цільової субвенції охорони здоров'я. На думку народного депутата Івана Крулька, учасника проєкту «Модельний округ» програми Рада Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, який ініціював поїздку парламентського комітету до Закарпатської області, у результаті реалізації проєкту Хуст може отримати об'єкт, який посилить інвестиційну привабливість міста. Об'єкт, який стане притягаючий для інвестиційної привабливості міста. Я думаю, що це времена створюється. Так, всі міри. Тому треба дійсно зараз подивитися на можливості всіх. Історія України на Закарпатті відбувається виїзне засідання бюджетного комітету. І це та практика, яку започаткував бюджетний комітет. Я вважаю, що вона є фантастична. Безумовно, що велика вдячність проєкту «Рада», який в рамках модельного округу, я маю честь бути тим депутатом, проводить за сприяння програми «Рада» це засідання бюджетного комітету в Закарпатській області. Зараз ми перебуваємо на стадіоні міста Хуст, який є одним з інвестиційних проєктів, який бюджетний комітет підтримує. І завдяки підтримці Міністерства молоді і спорту, бюджетного комітету, Федерації футболу України, Міністерства економіки і Міністерства фінансів, а також місцевої влади, це міської ради, обласної ради, є великі шанси, що цей проект буде реалізований. В результаті ми отримаємо повноцінний стадіон, де можна проводити змагання з усіх легкоатлетичних видів спорту, також футболу, гандболу, баскетболу. І врешті-решт в результаті це призведе до того, що тут будуть відбуватися міжнародні і всеукраїнські змагання, і це може бути базою для підготовки збірних Україн з легких видів спорту. Насправді ідея візиту бюджетного комітету Верховної Ради України народилася через історію проєкту «Модельний округ» програми «USAID Рада», тому що Іван Крулько є нашим представником у цьому проєкті, і він вже декілька тижнів, а можливо місяців, переконував свій комітет відвідати Закарпатську область, подивитися стан доріг, стан інфраструктури, інвестиційні проекти, які можуть бути тут привабливі, і в тому числі для державного бюджетного фінансування. Сьогодні ми подивилися, проїхалися низкою районів і міст Закарпаття з метою того, щоб подивитися властиво можливості певних субвенцій, певних бюджетних асигнувань щодо інфраструктури доріг. Крім того, заїхали до Хуста подивитися інфраструктуру спортивну, яку потрібно місту. І ще одним завданням, ключовим завданням цього візиту, цієї поїздки важливої бюджетного комітету є засідання, виїзне засідання, яке матиме місце у державній адміністрації. Я, перш за все, надзвичайно вражений активністю пана Івана Івановича Крулько, який зумів зорганізувати, і Валерія Валерійовича Лунченка, які зуміли зорганізувати своїх колег-депутатів в Закарпатську область, безпосередньо в моє рідне місце Хуст. Надзвичайно позитивно розцінюємо те, що вони готові розглядати проблеми області, вони прислуховуються до проблем області, проблем органів місцевого самоврядування. І думаю, що спільними зусиллями ми зможемо вирішити всі поставлені перед нами задачі. Ну, ви знаєте, я би хотів сьогодні сказати щире велике спасибі парламентському бюджетному комітету. Якщо трошки перед цим я скажу, що в вересні в мене буде 40 років державної служби, це вже моя третя каденція, починав я з 89-го року при розломі Радянського Союзу, то такого, скажімо, факту у нас не було. За 25 років незалежності це перша
комітет Верховної Ради, який прийняв участь в цьому. І схвально надзвичайно те, що це відбувається в нас у місті Хусті, столиці Карпатської України. Це для мене, як для господаря міста, дуже приємно. І я хотів би щиро подякувати депутатам всім, які прийшли, які по певним об'єктивним причинам не могли прийняти участь. Ми поділилися своїми планами по реконструкції нашого міського стадіону. І я думаю, що якщо це нам вдасться з допомогою комітету зробити, то це буде база не тільки для хустян чи закарпатців, а ми зможемо приймати участь і команди для тренування по спортивній легкій атлетиці на рівні збірної України і таке інше. Тому що кліматичні умови нам дозволяють, у нас гарне повітря, добра вода, добрі, хороші люди. Тому я щиро дякую всім. Я би хотів подякувати також і нашим своїм землякам-депутатам Івану Крульку, який активно ініціював це питання, Валерію Лунченку. Це, так би мовити, люди, які тут народилися в цьому місці, і мені приємно, що вони зараз дуже активно приймають участь і привели таку дуже гарну, добру акцію. А депутатам я би хотів побажати гарно відпочити, подивитися саму одну з самих західних областей нашої України, відпочити, набратися сил, ну і ми з радістю будемо готові приймати будь-коли, і особливо і вас, і родину, і всіх інших. Я вам щиро дякую, бажаю вам добра, удачі, Божого благословення. Хай вам Бог допомагає розбудовувати нашу молоду державу. Спасибі. Закарпаття є свої давні сталі традиції, але життя йде вперед. Україна все більше і більше стає частиною Європи, і, звісно, треба інфраструктуру привести до інших стандартів, ніж вона в нас лише з радянських часів. Виїзне засідання комітету бюджетного сьогодні якраз і пов'язано з тим, щоб вивчити проблеми, знати можливості і потім, об'єднавши зусилля державного, обласного і міського бюджетів, дати можливість провести ті роботи, за які мріє зараз місцева влада і люди, які тут живуть. Тому з великим задоволенням приїхали і спілкуємося з місцевим населенням. Я 15 років очолював місто Дніпропетровськ. Скажу, що не в залежності від того, яке велике місто чи мале, а в залежності від того, як люди там облаштовують своє життя. І радий за мешканців Хуста, що вони так дбають про своє місто і хочуть бути здоровими. І начальник управління фізкультури спорту сказав, що на кожну гривню затрачену на базу ми отримуємо на 8 гривень, заощаджуємо на хворобах, лікуваннях і соціальному забезпеченню.